Члени Служби безпеки України спільно з ДБР зібрали доказову базу на суддю Звенигородського райсуду Черкаської області, яка заперечувала збройну агресію Росії і виправдовувала воєнні злочини ворога. І на підставі зібраних доказів цій пані повідомили про підозру. Раніше вона була суддею Якимівського районного суду у Запорізькій області, але через тимчасову окупацію цієї території в червні 22-го року її відрядили до Черкащини, де призначили спочатку суддею, а потім брали головою районного суду. Згодом вона планувала подати у відставку і переїхати до Криму, але при цьому одержувати довічну пенсію судді з українського бюджету. І тепер її загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Отака суддя, колаборантка фактично, яка перебувала на неокупованій території, але мріяла потрапити на окуповану. Чемодан, вокзал, тюрма.